Друзі, ви готові? Дуже багато гарних новин. По-перше, пожежа там, де розробляють літаки Су. По-друге, атакували Морозовськ в Ростовській області, а також просто економічний колапс в Росії. Московські біржі припинили торги, а в банках закінчилися долари. Мене звати Олексій. Давайте далі докладно розбиратись, що до чого. В Москві виникла потужна пожежа на території ДКБ Сухого, де розробляють літаки серії Су. Площа пожежі становить 400 квадратних метрів. На місці пожежі працюють понад 50 осіб та 17 одиниць техніки. Мешканці скаржаться на запах гару. А також російське місто Морозовськ, яке розташоване в Ростовській області, зазнало атаки дронів. Вибухи були чутні в районі військового аеродрому, що спричинило тимчасове відключення електроенергії. А так повідомляють російські ЗМІ. Губернатор Ростовської області заявив, що ППО успішно збили всі дрони, які летіли в їх напрямку. Я вам нагадаю, що у Морозовську розташований військовий аеродром, на якому базувалися літаки Су-34, Су-24 та Су-24М. Аеродром є базою 559-го гвардійського бомбардувального авіаційного полку. А цей аеродром, я вам нагадаю, вже піддавався неодноразовим атакам українськими дронами. Тож Збройні Сили України продовжують робити свою справу, атакуючи стратегічно важливі об'єкти в РФ. І такі атаки мають дуже значний вплив на бойові можливості окупанта та підривають його моральний дух. Московська біржа припинила торги, а в Російській Федерації закінчилися долари. Санкції США проти московської біржі спричинили просто економічний колапс. Готівковий курс долара в обмінниках Москви значно зріс, а досягнувши такої психологічного рубежу в 100 рублів. Вранці Альфа-банк був готовий купити долари по 87 рублів, а продавав по 97, але без паніки. За словами речника Кремля Діми Піскова, Центробанк Росії здатен забезпечити стабільність на всіх ринках, що він нібито зараз і робить. Справа в тому, що після запровадження санкцій, а саме 12 червня, які охопили 300 фізичних та юридичних осіб в Росії та інших країнах, Московська біржа оголосила про зупинку торгів доларами та євро. Це рішення також було підтримано і Банком Росії. Через нові санкції та підвищений попит на готівкову валюту в московських банках закінчилися долари та євро. Операціоніст відділення банку «Авангард» повідомив, що з вчорашнього дня всі долари були розібрані, і станом на 10-ту ранку в касі залишилося лише 100-доларова купюра, яка і та була старого зразка. Подібна ситуація спостерігається і в Альфа-банку, і в Сбербанку, і в інших відділеннях банків. Також санкції США викликали зниження акцій московської біржі до 15%. В додаток до цього, активи Російської Федерації відправлять в Україну. Країни Великої Сімки досягли значного прогресу в питанні використання заморожених активів Росії на користь України. Під час саміту 13 червня прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні оголосила про досягнення політичної угоди щодо надання додаткової фінансової підтримки Україні в розмірі близько 50 мільярдів доларів до кінця вже цього року. Вона підкреслила, що підтримка надаватиметься не шляхом конфіскації самих російських активів, а через використання прибутку від цих активів, який з часом накопичується. І я вам скажу, це неабиякий фундаментально політичний крок вперед. ЄС, чесно кажучи, приємно здивувала. А фінансову підтримку будуть використовувати для відновлення економіки, інфраструктури та інших критичних потреб України. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково на канал. Кожного дня ми слідкуємо за цікавими подіями в Україні і в світі.